Дорога смерті продовжує збирати жертви. 6 січня на 78-му кілометрі автошляху Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, це ділянка на території Березанського району, водій «Жигулів», рухаючись з боку Одеси, не впорався з керуванням при обгоні. Авто вилетіло в кювет, де зіткнулося з деревом. Водій від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці пригоди, а пасажира з травмами було ушпиталено в Березанській районній лікарні.